Нелегальний перехід кордону. Під осінь 1980 року до брата Василя Чорного у Чернівці прийшов незнайомець. На дворі ще було зовсім темно, коли він постукав у двері. Брат Василь, впускаючи його до хати, не впізнавав його і тривожився, хто б то міг бути. Йому якраз тоді чужих людей не потрібно було мати в домі. В нього в тій порі відпочивала бригада підпільних друкарів, які закінчили друк одного видання і по вимогах конспірації для друку другого видання змушені були переїжджати на нове підготовлене місце. І в той проміжок часу при переїзді трохи відпочивали в нормальних умовах і на свіжому повітрі, тому що постійний запах типографської фарби і моральне напруження від небезпеки погано впливало на їх здоров'я. Той незнайомець заявив йому, що він приїхав з Румунії. І дійсно, одяг і акцент його мови свідчили про те. Він дав брату Василеві сумку з російськими бібліями і сказав, що те він приніс для нього. Таке насторожило брата Василя. Всі ми тоді добре знали, що таку кількість біблій перевезти через кордон було неможливо. І Василь розпитував його, як він те зумів перевезти через таможню. А він заявив, що він не проходив таможний контроль, тому що перейшов кордон нелегально, щоб тільки перенести біблії на нашу сторону. Така заява ще більше насторожила брата Василя, і він став розпитувати, як ви перейшли державний кордон, і вас не затримали? Ні, каже, не затримали, тому що я готувався довго до цього і все продумав. А Бог зберіг мене. Може і так, а може і не так, роздумував брат Василь. А якщо це не брат у Христі з Румунії, а підготовлена людина з КГБ, переодягнена під румуна, щоб випробувати мене? Що я в такому разі буду робити? Негайно заявлю в міліцію, як те належить по закону, чи заховаю шпіона? Тому що він мій брат у Христі. В тій порі кегебісти все могли підсунути віруючим, щоб знайти причину для аресту тих, які були для них підозрілими. А що, як кегебісти щось запідозрили, що в мене поправляють здоров'я підпільні друкарі і підослали мені цього типа, щоб я його приховав, а він за той час все рознюхав у моєму домі? Крижаним холодом пройняло брата Василя блискавична думка, і він запитував румуна, «Звідки ви мали мою адресу? Ви мені не знайомі, я вас ніколи не бачив. Хтось з наших дав мені вашу адресу, тому що я тут нікого не маю знайомого і шукав чиєїсь адреси, до кого б зайти, і ось я у вас. Я перейшов кордон не тільки тому, щоб перенести ці біблії. Я би хотів з кимось говорити, з надійних братів, і порадитися, що ми змогли б зробити, щоб спільно якось діяти і ті біблії, які є в нас для вас, для Росії, підпільно передавати вам. Брат Василь дивився на цього брата у Христі, як на героя віри, який пішов на такий ризик ради діла Божого. Але однакож, якщо це не так, а ця людина підіслана йому кегебістами, що тоді буде? Чи мав він право довіряти її в той час, коли він прийняв у свій дім тих, які пов'язані з так важливими ділами церкви, за свободу і життя яких він у відповідальності? Якщо б він помилився, був тоді, те могло обернутися на великий провал у підпільнім видавництві християнин. То було для нього великим випробуванням, і прийняти рішення, як бути, накладало на нього величезну відповідальність, щоб не нанести удару на підпільне видавництво і на себе, здавалося кращим не прийняти цю людину. Але сердечні чуття доброти не дозволили цього йому зробити.
Думалося, якщо він дійсно брат у Христі, куди він дінеться? І помолившись Богові, надіючись на нього, брат прийняв його. То був недільний день. Зібрання, розмова з деякими братами про цю подію, молитви про Божу охорону і мудрість, щоб знати, як поступити далі. І під вечір брат Василь Чорний та брат Олександр Мітітюк з тією новиною приїхали з Чернівців аж до мене в Кам'янку. Коли я їх вислухав, мені показалося неможливим перейти просто так собі границю без негативних наслідків за те. Я досить добре був обізнаний з границею, з її устройством та сигналізаціями на ній, тому що я жив всього 12 кілометрів від кордону, від границі, і мав повишений інтерес до її дії. З тої причини, що мене будоражило і непокоїло те ж саме відчуття, що й того румуна з тої сторони. Що б можна придумати для нелегального переносу Біблії з Румунії до нас? Я багато днів провів біля границі, спостерігаючи за її функцією, її устройством, з метою, щоб знайти слабе місце, де б можна було скористуватися ним для вищесказаного. Хоча без спеціальної пропустки не можна було знаходитися близько кордону, я все ж просиджував замаскований на відділі 4 метрів від самого дроту довгі години, спостерігаючи за розкладом руху пограничників і інтервалом між їх появою, щоб знати влучний момент, коли можна було б там появитися. Експериментував, дотикаючись до самого дроту, щоб бачити дію сигналізації. Тому я мав свою обґрунтовану думку, що вона неприступна, границя, кордон. І я став розпитувати моїх братів, які принесли мені ту новину. Ви коли заїжджали в Кам'янку, на предпогранічнім контрольно-пропускнім пункті вас перевіряли пограничники? Ні, кажуть, там нікого не було. Значить, ніхто не переходив кордону цієї ночі, кажу я. То є неможливо, щоб хтось перейшов кордон і щоб не спрацювала сигналізація, і щоб не були виявлені сліди на контрольно-пограничній смузі. Перейти при надзвичайній удачі можна і втекти можна, но щоб не спрацювала при тому сигналізація і опісля не було те виявлено на контрольній смузі, неможливе таке. Тим більше, що після того не було пограничної тривоги, погоні за втікачем і контрольної облави на всіх дорогах і транспорті. А ви кажете, що все кругом тихо. Навіть вас при вході в наше село ніхто не перевіряв. Це свідчить про те, що на границі тихо. Брати мої, усвідомлюючи сказане мною, пройнялися страхом. Хто з них сказав: «Невже це витівка кегебістів? Господи, захисти нас і діло Твоє!» Я їх запитав: «А де тепер той румун?» Вони мені кажуть: «Він у іншій машині, залишився за селом у полі. Ми не ризикували вести його в село. Вони відкрили там капот машини і ніби щось ремонтують. Ми беремо тебе і їдемо назад в Чернівці, а проїхаючи мимо них, зробимо зупинку і будемо ніби їм щось допомагати по ремонту. А ти в той час з ним поговориш, там на полі, де нема підслуховуючих апаратів. Тому що ні, ти в себе дома не переконаний, що тебе не підслуховують, ні ми в своїх домах не гарантуємо про це. Ми це продумали і вирішили, що так буде краще поговорити. Він шукає людину, яка би погодилася співпрацювати з ним через кордон. Він звідти, а хтось звідси. Ми думаємо, ти би підійшов для цього. Ти близько від границі і маєш знайомство з нею. Я дійсно був знайомий з нею, з неприступною, і тому мав свої плани відносно того, як те можна було б робити.
моє бачення було таке, що те можливим було б робити в найтемніші ночі. А на тій її ділянці, яка прилягала до нашого села, ні в якому разі землею те робити не вдасться. Тільки хіба високо по повітрі, щоб не чіпати сигналізації. В мене було все досліджено і розраховано, як його робити, про що я не описую, тому що примінити те не, на практиці не прийшлося. Пізніше знаєте чому. Я сказав братам: «Добре, поїхали. А ви за той час розкажіть мені, де він перейшов границю і як?» Брати передали мені те, що чули від нього. Що він підійшов до самої границі з драбинкою, припер її до неї, виліз і став ногами на стовпа, до якого прикріплялися колючі дроти, підняв драбинку, кинув її на наш бік і сам зіскочив за нею. Підняв драбинку, пішов на поле, де була скирта соломою, заховав в ній драбинку, щоб нею скористуватися при поверненні назад. Далі пішов пішки до станції Вадул-Сірет, сів на пригородний поїзд і приїхав в Чернівці, де по адресі, яку мав, знайшов дім брата Василя. Він знав трохи нашу українську мову. Я коли те почув і зрівняв з тим, що я знаю про границю, то сказав братам: його оповідь мене не переконує, що те правда. Я вам зараз по дорозі в Чернівці розкажу детально, що таке границя, і ви теж переконаєтеся, що так легко її не переходять. Коли доїдемо до тієї вашої машини в полі, підходьте до них, щось там допоможіть їм, в кавичках, і їдьмо далі всі в Чернівці. Там його надрібно розпитайте ще раз про все, що я вам скажу, запитати його. І якщо він підкуплений, підосланий кегебістами, то він границі не бачив і не зможе на все відповісти. І ми переконаємось, хто він. А я залишуся в машині. Навіщо й мені встрявати в цю історію? Я, мабуть, ще можу пригодитися для чогось на волі. То буде більша вигода, чим бути ізольованим в тюрму через необачність. Якщо я по його детальній оповіді переконаюся, що він переходив дійсно границю, то тоді буду з ним говорити. Те ми і зробили. А по дорозі в Чернівці я розказував, що собою представляє державний кордон Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Це я розказував цим двом, котрі були в мене вдома, а румун на іншій машині з другим братом їхали ззаді. Вони це не чули. Саме перше – це залізні вишки, з яких прикордонники спостерігають в біноклі за прилеглою до границі територією. Ті вишки розташовані одна від однієї на віддалі приблизно 600-700 метрів. З них в біноклі добре видно, якщо хтось появляється на забороненій 800-метровій прикордонній зоні. Де границя проходить через ліс, там дерева позрізувані просікою з однієї і з другої сторони. Після цієї забороненої зони з нашого боку зроблений пліт з колючого дроту. В цьому плоті стовп від стовпа десь через 3-4 метри. На цих стовпах натягнуто і прибито 15 рядів колючого дроту на висоту коло 2,5 метрів. До того ж, ще схилом на нашу сторону до кожного стовпа прибиті такі кобилки, на яких прикріплені ще 3 ряди колючого дроту. І кожна нитка колючого дроту – то є провідник сигналізації. Тільки доторкнешся до неї, в ту ж мить на прикордонній заставі вже знають, навіть на якому квадраті дотикається хтось до границі. Це мною перевірено досконало. Коли я для експерименту дотикався до границі і відразу втікав назад в ліс,
Через 5 хвилин машина з озброєними прикордонниками і собаками під'їжджала і спинялася якраз там, де був дотик. Вони клали з кузова машини трап на стовпа від кордону, де дроти колючі, від границі, перебігали тим трапом з собаками поверх границі і зіскакували на нашу сторону, наказуючи собакам брати нюх за слідами. Але я був під Божою охороною, мав молоді груди і добрі ноги, які відносили мене вчасно від переслідування. Та це ще не все. З того боку границі, на нейтральній стороні, проходить польова дорога, по якій ходять пограничні патрулі, і коли потрібно, по тривозі підвозять озброєну підмогу з собаками. Між цією дорогою і контрольною полосою на тій нейтральній смузі шириною 3-5 метрів росте трава і низький чагарник. І там напутані і розсотані невидимі дротики сигналізації, такі тонесенькі, як волос, що їх не видно. Їх колір на глині такий, як глина, де трава, як трава, і так далі. Коли б ту смугу хтось переходив, то обов'язково зачепить ногою невидимку і в той же час вистрілює вверх ракета. Якщо це буде вдень, звук вистрілу привертає увагу прикордонників, що на вишках, які передають по рації чи телефону на заставу сигнал тривоги, а самі приймають міри по затриманню порушника. Якщо це трапиться вночі, саме так привертає увагу звук і в той же час освітлення від ракети, що з вишок бачать порушника. За тією нейтральною смугою з невидимою сигналізацією теж нейтральна погранична контрольна смуга шириною 6-7 метрів. Та смуга зорана тракторним плугом, після чого проборонована багато разів, і земля на ній надрібно розрехлена. І час від часу перепушує трактор з агрегатом, який залишає після себе рівнесенькі рядочки м'якої розпушеної землі. Якщо по ній пройшла би людина, то сліди неможливо замаскувати. Хоч як би не розпушував за собою землю, замітаючи свої сліди, ті рівнесенькі рядочки вже будуть розрушені. А крім прикордонників, які на вишках, по дорозі поруч з тією контрольною смугою через певний проміжок часу, 2-2,5 години, проходить пограничний патруль, який і стежить за всім зблизька. Після цієї контрольної смуги вже Румунія. Там вже їх пограничники і їх стеження. А ще ночами, крім всього, границю проглядує потужний промінь прожекторів. Коли я те братам розказав, що собою уявляє справжня границя, вони задумалися добре. Взяти драбинку, підійти до границі, приперти її до неї, вилізти і зіскочити на нашу сторону, як те розказав румун, те неправдоподібно. Хоч би він перейшов удачно контрольну смугу, впереді смуга з невидимою сигналізацією, яка спрацює. А ще далі сама границя, до якої, не дай Бог, доторкнутися. Куди він припирав ту драбинку? Якщо стовп товщиною приблизно 15 сантиметрів, на яких так багато так чутливих дротів. Як він стояв на такому тонкому стовпі? Допустимо, що він натренований стояти. А як він повертався на ньому, щоб взяти драбинку? І, крім того, за нею потрібно було нахилитися, взяти її, щоб не доторкнутися нею ніде до дроту. Потім випрямитися і знову з нею повернутися. Хіба, можливо, при всьому тому не згубити рівноваги і не доторкнутися ніде до дротів, коли там все в дротах, а під ним площина, круг зрізаного стовпа шириною всього 15 сантиметрів. І перескочити через ті дроти на нашу сторону теж непросто,
тому що вони прикріплені до кобилок, які підняті уверх на 45 градусів, з нахилом в наш бік. І потрібно підскочити стовпа уверх і в сторону, на один метр, щоб не зачепити в них. Ми все те обміркували разом і вирішили поки що бути з ним дуже обережним. Коли ми приїхали в Чернівці, я післав брата Василя до румуна, щоб він ще раз детально його розпитав, як все ж він перейшов границю. І щоб, розпитуючи його, звертав увагу на всі ті кордонні хитрощі, про які я їм розповів. Що він буде про те все говорити? Якщо він справді переходив границю, він не міг про те не знати. Як він з тим справився? Брат Василь, повернувшись від нього, розповів, що він під час свого відпустку приїхав аж з середини Румунії, де він проживав, у одне українське село під границею до свого дядька. Таких українських сіл в Румунії біля границі є більше, так як з нашої сторони є румунські села. Це тому так, що до 40-го року вся Буковина була під Румунією, між нами границі не було. А коли вона постала між нами, то декого захопила, так і розділила. Він у дитинстві виростав у тому селі і був знайомий з тією місцевістю. Приїхав спеціально, щоб провести у ньому свій відпуск і познайомитися з границею. Мета його знайомства з нею була та, що він вірив, що зможе щось зробити, щоб Біблії, які були в Румунії для Росії, опинилися в нас. Він кожної днини ходив під границю і, ризикуючи, спостерігав за всім, що і як в ній функціонує. Підібрав влучне місце, де і перейшов. А те влучне місце було дійсно влучне. Коли я вислухав розповідь брата Василя, як він те зробив, то сказав, цей чоловік дійсно міг перейти границю. З його розповіді було видно, що він знає те, що каже. Він знав більше з румунської сторони про границю, чим я з нашої сторони знав. Тому що в Румунію прикордонна служба була набагато слабішою від нашої. Він підібрав місце переходу на стиках двох руських прикордонних застав, то було ідеальне місце.